Майже 4 тисячі людей проживають нині у тимчасово окупованій Комиш-Зорянській територіальній громаді. Близько 3 тисяч жителів виїхали. Про це журналістам Суспільного повідомив Комиш-Зорянський селищний голова Ігор Гнатуша. Згадує перші дні вторгнення у Запорізьку область. Перші бої, які російські війська зустріли, це саме в селищі Комиш-Зоря. Перший опір Збройних сил України. Тому ми відчули на собі, крім того, що вони зайшли, це авіаудар, це гради і урагани в тому числі. Будинків 30 постраждало, а так лише один будинок вражило повністю, так як в нього попало прямо. Це було зимній час, і ми залатували криші, вікна, що людям нам було в той час дожити. Виїзду фактично не було, рухів зовсім не було по селищу. А вже виїжджати люди розпочалися, коли пожили близько 2-3 неділь. Було зрозуміло, чим їхати, куди їхати, де пункти були пропусків. З 3 березня територію Комиш-Зорянської територіальної громади захопив ворог, відключив українське телебачення. Для місцевих транслюють 52 російських телеканали. В даний момент інтернет, який є російський провайдер, вона не працює наші новини. Працює лише супутникове, можливо, працювати, але його дуже мало, і радіо. А зв'язок є за телефонування? Зв'язок також є через російських провайдерів. Подекуди росіяни забирають місцевих жителів на розмову. Через полон пройшли до 20 людей. Є навіть дуже побиті люди, є морально принижені. Взагалі, я вам скажу, всі люди в окупації, які живуть, це сплошна в'язниця, але без кайданів. Буває, що саме от заручники беруть, не тільки там на день порозмовляли і відпустили, а там навіть... Заручники беруть, от на даний момент у нас до 5 чоловік, люди, які дійсно і проукраїнські, і там вони вже 5-й день, 6-й, 7-й, кожного в різний час забирали, вони на даний час там, і які вимоги, це наші, чесно говорячи, це такі, мабуть, догадки.